Шановні глядачі та журналісти, мене звати Михайло Камчатний, я директор Міжнародного інституту свободи. І сьогодні ми презентуємо концепцію національної економічної безпеки України та індекс економічної безпеки. Міжнародний інститут свободи – це незалежна, неполітична та некомерційна громадська організація, мозковий або аналітичний центр, метою якого є просування та ідей та цінностей економічної, індивідуальної та політичної свободи людини. Серед кількох напрямків, якими займається наш інститут, одним з напрямків є дослідження. Об'єктом дослідження є економіки перехідних країн постсоціалістичного та або радянського минулого, які переходять від соціалістичної економіки до капіталістичної економіки. Також ми вивчаємо теорію та практику економічного розвитку, а також взаємодію між людиною, бізнесом та державою через призму того, як найбільш ефективно взаємодіють між собою ці суб'єкти. Одним із напрямків є дослідження, є у нас вивчення саме національної економічної безпеки. Автор ідеї та концепції та індексу є президент Міжнародного інституту свободи Ярослав Романчук, який трохи пізніше представить цю концепцію. Цей індекс є одним з частиною ще двох напрямків дослідження, які ми плануємо в майбутньому. Це індекс економіки здорового глузду та індекс соціального добробуту. Ці оригінальні наші інструменти, вони повинні стати ключовими і для майбутнього, для полісімейкерів, для політиків та громадських активістів, для того, щоб оцінювати діяльність уряду в широкому сенсі, діяльність бізнес-спільнот, діяльність громадськості. І ми плануємо робити щорічно ці індекси, і це буде орієнтир для цих спільнот, для того, щоб оцінювати діяльність насамперед і тої політичної сили, яка знаходиться при владі. Зараз я передаю слово Ярославу, який представить концепцію національної економічної безпеки України. Будь ласка. Дякую, друзі, колеги, за увагу до нашої праці, до Міжнародного інституту свободи. І насамперед хочу подякувати за те, що ми робимо на наше ЗСУ, що ми можемо взагалі працювати і казати про це дуже важливі концепції. Економічна безпека взагалі це нова концепція, і ми робимо це не тільки з точки зору одного вузького наукового дослідження, це взагалі концепція, яка є континуацією протягом праці над взагалі стратегією розвитку України. Це протяг нашої програми «Новий захід. Українська мрія». Вона була представлена рік тому уряду всім органам державного керування. І взагалі концепція національної безпеки, вона спрямована на що? Насамперед, інформування уряду, бізнесу, також суспільства о стані економічної безпеки, які є загрози, які є ризики для розвитку країни. Ми вказуємо на це в контексті регіональних загроз, а також глобального контексту. Ми даємо конкретні рекомендації уряду, бізнесу, суспільству, що робити, щоб зробити країну конкурентоспроможною і міцною. А також ми робимо все, щоб виконати мети, котрі ставить перед собою уряд нашої країни. Насамперед це забезпечить швидке економічне зростання, це 7% ВВП протягом 20 років. Це забезпечить вход в Україну в
в такий престижний клуб країн з трильйонним доларів ВВП. Це також захищення і завантаження людського предпринимательського капіталу, самих проривних технологій. І тепер дуже важливе питання, як зробити так, щоб Україна ввійшла в ланцюжки доданої вартості глобальної і регіональної. Це дуже важливе питання з точки зору того, що навіть Європейський Союз стверджує, що конкурентоспроможність Європейського Союзу вона слабка, і як зробити так, щоб Україна могла можливості робити і посилювати це саме слабкі сторони, щоб це не було тільки дорога в одним накерунку. Тому ми зробили такий документ, концепція національної економічної безпеки, і одна з унікальних і таких концептуальних підходів до цього документу, це те, що цей документ не країноцентричний, не урядоцентричний, а людиноцентричний. І це радикально зміняє підход до того, що ми лічимо загрозами безпеки, що ми лічимо ризиками, і як зробити взагалі економічну політику, щоб цього не було. І ми тут робимо на досвіді десятків мозкових центрів світу. Я більш за 20 років працюю в межах Atlas Network. Це таке суспільство, більш за 500 мозкових центрів з цілого світу. І часткою цього мережі є президент Аргентини Мілей і багато інших людей, які робили реформи на всіх континентах, всіх країнах. І тому це не тільки там наш внутрішній досвід, це збудовано на теоретичній базі, на науковій базі і також на багатьох яких індексів і емпіричних матеріалів. Тому ми робимо це держава в центрі, це один підход, він був формалізований в нашій країні, в багатьох інших країнах, але ми робимо те, що потрібно для українця, людини, яка виконує різні функції. Функції відтворця, функція підприємника, функції споживача, функції зберігача і також. Так. Тому з точки зору логіки і здорового глузду ми маємо забезпечити безпеку людини від народження до підтримки у скруті, на пенсії, в самореалізації, в роботі. І все це має адресування в різних концепціях, різних індексах. Система економічної безпеки ми дамо конкретну дефініцію, окреслення, що це значить. Це не тільки там бла-бла-бла, захист життя та здоров'я людини, це реалізація принципу верховенства права, і економічна свобода, формування численних стійких джерел доходу, що це робить економічний статус людини стабільним і конкурентоспроможним. І це важливо, що кожен з цих чинників має конкретні лічбові показники, на котрі ми орієнтуємося, із яких і складається індекс економічної безпеки. Визначення економічної безпеки, це дивіться, коли ви побачите на ту працю, ми проаналізували багато різних документів аналогічних, і в 23-му році був документ Європейського Союзу, Європейської комісії на економічній безпеці, були концепції Rand Corporation, інші концепції, також економічної безпеки займається НАТО, Parliamentary Assembly, парламентська асамблея НАТО, тому цих досвід був проаналізований, і ми це безумовно улічуємо для того, щоб сформувати і дати рекомендації конкретно уряду, взагалі в органам державного керування, з того, що робити і під час війни, і після війни на етапі модернізації, тому що коли у нас немає тут ніякої суперечки з точки зору мети цього документу, і Міністерство економіки, і уряд, і Офіс президента кажуть, що нам потрібно економічне зростання, нам потрібно повернути там 10 мільйонів українців в Україну, нам потрібні і сучасні технології, і підприємницький капітал, і це ланцюжки. А як це зробити? Коли ми не маємо верховенства права, коли ми не маємо економічної свободи, це неможливо, тому що міжнародна конкуренція – це той імператив, який ми повинні брати до уваги, іначе просто ми нічого не будемо мати. Інноваційний підход до того, як зробити той транзит.
Тому коли ми кажемо, от нам дуже добре було б зробити там як Швеції, як Данії, як будь-якої іншої розвитої країні, але це як людина, яка має там проблеми з здоров'ям, потім як зробити так, щоб він був олімпійським чемпіоном. І це не тільки там через працю, це через методологію переходу, транзиту. І ця методологія для нас з точки зору потребує постійних і таких глибоких інституціональних змін. Одно з речей, котрі ми пропонуємо і в новому заході стратегії, і в економічній безпеці, це як обмежить джерело ризиків для економіки України. А джерелом, самим потужним, самим більшим джерелом небезпеки є держава. Держава як не країна, не як вітчизна, а як уряд, як набір інститутів, організацій, які розпоряджуються там 75% нашої країни. І тому ми з нашими колегами придумали таку річ. Вона була частково реалізована ще під час реформ в Грузії 2004-2005 рок. Це гамівна сорочка, яка має конкретно 6 показчиків, і вони, з моєї точки зору, це знову йде дискусія поміж мною і юристами, тому що для них це теж новація, як це зробити або часткою Конституції, або часткою Конституційного закону. І дивіться, це повинен бути граничний рівень видатків в органах державного керування, граничний рівень інфляції, граничний рівень дефіциту бюджету, обсяг державного боргу, зайнятість, а також обсяг ресурсів активів державної власності. Концепція гальмівної сорочки також вона заложена в Маастрихтські критерії. Коли, наприклад, ми будемо долучатися до зони євро, коли таке буде в майбутньому, ми знову повинні бути орієнтуватися на що? На дефіцит бюджету, на державний борг, на інфляцію. Це також концепція гамівної сорочки. Для транзиту нам потрібно більш ширша інтерпретація цього, і тому ми пропонуємо такий формат. Безумовно, це не для під час воєнного часу, тому що ми розуміємо, що 25% ВВП, коли ми витрачаємо на оборону 30%, це нереалістично, але ми повинні розуміти, в яким накерунку рухатися, яка є наша мета. Основні ризики для української економіки, для нашої системи економічної безпеки – це збільшення витрат виробництва та споживання фізичних і юридичних особ. Це коли будь-які чинники, від енергії до матеріальних засобів, до податків, до регуляторки, коли вони повеличуються, український бізнес реагує. Добре, коли він реагує і робить заходи по діалогу з урядом. А значно гірше, коли він реагує тим, що він взагалі виїжджає з країни, замикає від творчості, переносить її в Румунію, в Польщу, там, в будь-яку іншу країну, тому що там завантаження податкове легше, там більш розвитий кредитний грошовий ринок також. Зниження рівня економічної свободи. Ми, коли робили рейтинг, у нас ще дані були 23 рік. Ви знаєте, що в тим тиждень тому Україна побила дуже сумний рекорд, зайнявши 150 місце в індексі економічної свободи. І це для багатьох людей навіть не можуть собі уявити, як так Україна, де свобода та релігія, займає 150 місце в індексі економічної свободи. А знову в нашій концепції є така дуже добре джерело інформації, який вплив має економічна свобода на будь-які чинники. І матеріальне, і економічне, і соціальне, і екологічне, і на рівність, і на бідність, і на будь-які інші речі. І це абсолютно позитивна кореляція. І ми повинні знати, що це не тільки там ми аналізуємо економіку України протягом 30 років. Це 165 країн світу протягом 30 років, потужна емпірична база. І це висновки поважних економістів, учених світу, котрі нам роблять свої рекомендації, як можна тут в цій ситуації це робити. Якось ділового інвестиційного клімату, якось державного керування – це все є конкретні інструменти
щоб зрозуміти, де ми знаходимося. Приклад був недавно на однім з заходів, де був бізнес, уряд і суспільство, і там був такий діалог, що у нас добре закони, але дуже швидко було плохой. Люди не ті, так. Це менталітет України, він не йде в конфлікті взагалі з концепцією економічної свободи. Це одна з людей з уряду сказала, і це такі, ну, з моєї точки зору, це взагалі було таке ображення українців, якби вони не розуміли, що таке свобода, що таке ринок. І коли він, та людина, уряд лічить, що от у нас добрі закони, я можу аналізувати ті закони, організуємо і зрозуміємо, що в цих законах і є джерело дискреції, дискримінації, монополізації, корупції, котра є в нашій країні. І тому треба виявляти. Це приклади того, як ми не можемо писати закони, дивіться, наявність таких слів, як перспективний, інноваційний, обґрунтований, доцільний, ризиковий, збалансований, будь-то тичиться ПДВ, або там податку на доходи, або вартості таможеної цельної. Це взагалі все є джерело дискреції, і це його повинно не бути, і це є конкретне рішення до того, як це зробити. І коли ми кажемо, ну, ми їдемо в Європейський Союз, і тому повинні робити в Європейському Союзі. Там 2 дні тому був новий індекс податкової конкурентоспроможності. України взагалі там немає, тому що СР, але ми бачимо Естонія, Латвія на перше місце, і вони не роблять цього, що робить наша країна, коли ми хочемо зробити як найкраще, то ми повинні розуміти, як це роблять найліпші країни навіть Європейського Союзу. Ціна держави, це знову важливо розуміти, скільки нам коштує держава, це уряд, так? І коли ми зрозуміємо, що це 67,6% від фінансових затрат середнього хатнього домашнього господарства, це 2/3 ми витрачаємо на державу. І питання, котре кожен українець повинен задавати, а що ми маємо, коли ми стільки грошей витрачаємо на державу? Захист, ціни, комфорт, добробут, безпеку, будь-які інші речі. І це коли ти йдеш до гандльового центру і там купляєш там конкретний будь-яку товар, ти знаєш, є кошт, є ціна і є якість. А тут ми переплачуємо багато грошей і не отримуємо ці послуги, котрі нам гарантують закони, навіть Конституція. І тому тут треба зміняти, тому що перерозподіл грошей через конкурентоспроможність, обороноспроможність, це абсолютно, це не тільки питання там політичних, ідеологічних речей, це питання, безумовно, виживання нації, виживання нашої країни. Коли ми робили той індекс має 8 компонентів, факторів. І кожен з компонентів ви побачите: правові інститути, макроекономіка, монетарна, фіскальна, податки, регуляторка, нематеріальні активи – дуже важлива річ, тому що в концепції взагалі будь-яка діяльність уряду повинна також розуміти, як це впливає на репутацію, на soft power, на м'яку владу країни, людей, українського бізнесу. Це як ви купляєте будь-які там годинник, або сир, або шоколад, там, made in Switzerland. Switzerland додає вартість до будь-якої фірми, будь-якого продукту. Також потрібно, щоб було в Україні, тому матеріальні фактори також в індексі економічної безпеки включені, розглядаються. І тут ви можете потім подивитися в тій таблиці, тільки там короткі коментарі. Дивіться, індекс економічної свободи і міжнародний індекс захисту прав власності. Це не тільки там група експертів, лібертаріанців, лібералів на колінках зробили це. Це потужний, дуже важливий і довгостроковий
науковий проєкт. Це бо зрозуміти, що коли ми кажемо про економічну свободу, ми кажемо про найбільш важливий фактор економічного зростання і розвитку. Це капітал. Коли пам'ятаєте, що був Маркс, він казав про землю, казав про гроші, казав про робочу силу. Це окей, це кожна країна це може мати, але один найбільш рідкий ресурс, котрого взагалі дуже мало в світі, це економічна свобода. Коли ми подивимося, кілька там країн є економічно свободними, це справжня економічна свобода, 5-6 країн в світі. І коли ми кажемо, і це країни, котрі абсолютно є найвищий рівень економічної безпеки, і нам треба орієнтуватися на це. Також індекс захисту прав власності, це робить така людина, як методологія і науковий бекграунд для цього індексу зробив Ернандо де Сото, перуанський економіст, який взагалі вивчає, як працює інститут власності. І знову ми дивіться на 105 місце в світі. 105 місце в світі, це в огулі Африка. Рівень, взагалі в цих індексах наше оточення, як от вчора знову був індекс верховенства права, ми там всеред Бенін, Судан і інші країни. Це абсолютно не європейський підхід до формування інститутів економічного розвитку, до економічної безпеки. Друга група чинників макроекономіка. Тут теж взагалі можна казати багато речей, але є два такі конкретні чинники, як Україна інтегрована в глобальні і регіональні ланцюжки. Це накопичені прямі іноземні інвестиції на душу населення і експорт товарів та послуг на душу населення. Відвертість економіки і інвестиції, як нас сприймає не тільки там культурний осередок або політичний осередок, як там тільки там гуманітарні допомоги дають, а як люди своїми грошима довіряють нашому уряду, нашій країні. Дивіться, 1430 – це в 3 рази менше, ніж середньосвітовий показчик, і це там в 8 разів менше, ніж показчик Європейського Союзу. Тому що ми не залишаємо, не накопичуємо іностранні інвестиції, тому що немає цих інститутів довіру, права захисту права економічної свободи, і ми повинні бути відкриті, відвертою економікою, тому без доступу до знешніх ринків нам немає чого робити серед Європейського Зв'язку, ми будемо тільки продавати сировину і все. Монетарні та фінансові чинники, дивіться на показчик, який є дуже таким яскравішим показчиком якості нашої монетарно-грошової системи. Протягом останніх 4 років там 14% інфляція, коли ми бачимо, навіть візьмемо 2021 рік і 2024 рік, у нас інфляція там омаль 13%, стандартні стабільні гроші – це 2% інфляція. Протягом 20 років інфляція середньорічна в Україні дає нам 13 місце в світі. 13 місце в світі по інфляції – це знову африканський рівень. Ми ніколи не мали стабільної грошової системи. Більш того, коли ми кажемо на кредитування приватного сектору, це дуже важливий показчик, чи конкурентоспроможна, це безпечна є фінансова система. Так, платіжна система – це одно, але грошей в легальній формальній системі мало, і тому треба робити радикальну зміну в грошово-фінансовій системі, щоб зробити її більш потужною. Податкова та бюджетна чинники. Дивіться, це знову який державний борг і який розмір видатків органу державного керування. 65%. Це соціалістична країна, це країна з Левіафаном. І знову, коли є такий потужний розмір державних видатків, місця для приватного сектору немає. І це феномен, який в економічній науці називається crowding out, або витіснення державними видатками, державними інвестиціями, приватного підприємництва, приватного інвестування.
Регуляторні чинники ми маємо знов оцінку інвестиційного середовища і дуже такий яскравий показчик, частина робочої сили, яка отримує доходи за счет рахунків платників податків. 48% це, я думаю, було би ми в топ-10 найбільш державних економік світу. Середній показчик в країнах ОСР 13,8, є там багатьох країн з розвитою економікою, з конкурентоспроможною, де такий показчик 5,7%. Знову ми кажемо, що тут немає сенсу тримати тільки людей в державних там секторі, тому що вони не роблять доданої вартості, вони тільки споживають те, що заробили інші люди. Ну а параметри знову якості регуляторної політики, інститутів державного регулювання, це знову показчики Всесвітнього банку, це показчики інших структур, і вони кожен рік це роблять, і Україна, на жаль, маємо знову не входимо на перше 100 країн світу. А наша мета, і це рівень безпеки, щоб вони були в топ-30. Інфраструктурні чинники в нас є там і залізниця, і порти, і все. Але з точки зору якості, дивіться, індекс помістив інфраструктура, 77 місце в світі, це також не є чинником конкурентоспроможності. Коли будь-яка країна думає, де там зробити інвестиції в Румунію, Словаччину, Чехію, Польщу, знову інфраструктура не є таким чинником, котрий може привабити заміжні інвестиції в наші країни. Також рівень енергоємкості первинної енергії, це скільки ми енергії використовуємо на витворчість одинки ВВП, знову 115 місце, це значить, що ми не маємо заощадження, концепції заощадження енергії, тому що знову, коли державний сектор такий, ми платимо багато грошей за це. Взагалі концепції економічної енергетичної стратегії розвитку в країні немає, і тому ми маємо це такий дуже важкий показчик. Соціальні чинники, тому що також це про людський капітал. Індекс соціальної стійкості від страховщиків маємо 95 місце. Це знову дуже важливо зрозуміти. Розмір державних видатків не є гарантією соціального захисту. Соціальний захист з 95 місце, і тільки гроші видається, і ми маємо там сотні груп соціальних льготників, і це не захист. Це ми не можемо робити насамперед розподіл, а треба зробити воронки, щоб перш за все була витворчість і розвиток підприємництва на фундаменті економічної свободи. І врешті-решт нематеріальні активи – це як нас бачить світ з точки зору корупції, з точки зору нематеріальних активів, і як люди оцінюють якість і довіру до органів влади. І дивіться, що це показчики є такими композитними, зробленими з багатьох джерел. Рівень довіру до уряду як такого уровень довіру, це не тільки там Кабінет міністрів, це також Офіс президента, Кабінет міністрів, міністерства, парламент, дуже низькі, і коли як робити економічні реформи, це повинно бути на іншому рівні, тому що люди розуміли, що це не тільки там група технократів зробила будь-які реформи, це роблять для майбутнього разом і бізнес, і суспільство, і уряд. І ми отримали такі показчики індексу економічної безпеки 2024 року України. Право, макроекономіка, гроші, все інше ви бачите. І індекс безпеки 35,2 бали з 100. Це коли ми робимо колери, там червоний рівень безпеки, це найвище, потім помаранчевий, потім жовтий, потім зелений. Ми бачимо, що з точки зору цих сфер,
де повинна бути більш уваги нашого уряду. Це макроекономіка, це гроші, фінанси, це податки. І коли ми кажемо про макроекономічну стійкість, як може бути макроекономічна стійкість нашої країни, коли по двом фундаментам цієї стійкості ми маємо найгірше червоної зони показчики? Це абсолютно нереально. І тому ми повинні зрозуміти, що це, коли ми підлічили, скільки країна втрачає річні від цього, що ми маємо такий рівень економічної небезпеки, це 35-40 мільярдів доларів ми могли би зробити більше мати в легальному секторі в бюджеті гроші, коли б мали би показчики були б в зеленій зоні економічної безпеки. Так що наше 35,2 це перша наша крапка в замірі там економічної безпеки, будемо робити кожен рік для того, щоб дивитися і оцінювати працю уряду для покращення ситуації в нашій країні. Висновки. Система національної безпеки України знаходиться в небезпечній помаранчевій зоні. Основна загроза економічної безпеки – це функція, не кажу про зовнішні воєнні ризики, тому що це, безумовно, Росія, це ось зла, це може бути конфлікти з будь-якими нашими постачальниками оружия, броні. Основна загроза – функціонал, розмір та дискреція держави. І коли ми зрозуміємо, що це не питання до будь-якої індивідуальної особи, суб'єкта, або будь-якої партії. Це до цього фрейму, до цих інститутів, котрі ми маємо в Україні, і вони не зміняються протягом 30 років. Партії зміняються, президенти зміняються, прем'єри зміняються, депутати також приходять, а Україна залишається країною з соціалістичними, слабкими інститутами за захисту прав власності і економічної свободи. І тому це треба зміняти, а не думати, як там нам зробити кропки там економічного зростання, робити там будь-які там показчики з Європейського там Союзу, до котрих вони 50 років йшли. Ми не можемо, у нас немає взагалі capacity, це спроможності для того, щоб це робити. Україна в такому стані програє навіть регіональну конкуренцію за передові технології та прибуткові ніші в глобальних ланцюжках вартості. І знову, коли ми маємо абсолютно такий історичний процес, коли йде декитаїзація ланцюжків доданої вартості, і можемо ми розлічуватися не тільки там на 20, 30, 40 мільярдів доларів допомоги фінансової до бюджету, ми можемо розлічуватися на трильйони доларів цих грошей, а щоб ці гроші прийшли, нам потрібно створити варунки економічної безпеки, котрих я казав. Без цього ми просто цю боротьбу, конкуренцію програємо. Без змін відносин держава-бізнес, це дуже важлива теж висновка, ми цього не отримаємо, тому що є такі стосунки дуже токсичні поміж будь-які там окремими бізнес-асоціаціями і окремими структурами бізнесу, і вони роблять вигляд, що це все окей. Україна – це добрий інвестиційний клімат, добрий клімат до бізнесу, до захищення інвестицій, а це в будь-якій іншій сфері держава. Держава 5-7-9, держава є робота, держава інвестиційна няня, держава це, держава все. А це знову держава має обмежений спосіб утримання розвитку бізнесу і кажемо, що це знову в нашій контексті, це знову джерело корупції, дискримінації і інших негативних з'явищ, наслідків. Так. І робимо ми конкретну рекомендацію уряду, тому що будь-яка праця і так, ця книжка, і ця праця – це про те, як зробити нашу країну справжньою, безпечною, конкурентоспроможною. Коли ми не зробимо матеріальної бази для нашої країни, для підприємництва, у нас не буде грошей на ЗСУ достатньо, не буде грошей для розвитку військово-промислового комплексу, і це буде слабка фактор, який буде впливати на воєнну складову нашої безпеки. Тому потрібно скорочений розмір держави. Ми пам'ятаємо, що було, наприклад, там 2-3 перші місяці війни, коли уряд також був такий
вистрашений, ні, треба, як люди самі роблять. Тому феномен українського суспільства в тим, котрий не розуміє навіть уряд, держава, в тим, що коли є загроза, люди, українці, взагалі мобілізуються абсолютно феноменально. І є такий індекс благочинності Charity Index, де Україна до війни вона була на 150 місце, а під час війни вона зайняла друге місце в світі. Це значить, що ми відразу почали один одному допомагати. І це така мережа допомоги, підприємницького духу, драйву. І коли на цей драйв наложити державне регулювання, податки, монетарну політику, яку ми маємо, ми просто гальмуємо цей розвиток. І тому ми маємо ситуацію, коли ми ніколи не повернемо там 10 мільйонів українців, ніколи не будемо країною з ВВП $1 трильйон, а це наша стратегічна мета. Дякую за увагу. Це буде Україна. Я думаю, що ми пропонуємо конкретний конструктивний діалог і не тільки з урядом, з структурами безпеки, з структурами регіонального самоврядування, з університетами, щоб ця концепція стала часткою нашого національного дискурсу, тому що є багато речей, які в нашій країні, на жаль, немає достатньої уваги. Єдине, що хотів додати, ви можете ознайомитися з концепцією, зайшовши на наш сайт, на сайт Міжнародного інституту свободи, і викачати цю концепцію, ознайомитися в PDF. Дякую.